Книга розповідає про дівчину Міру, яка стала жертвою булінгу. Деякі епізоди були взяті зі шкільного життя авторки. Задум написати книгу з'явився у Юлії Чернієнко під час прогулянки набережною Севастополя. У цьому місті жінка жила у шкільні роки. Я згадала власні шкільні роки, тому що я залишила це місце в 14 років. Отже, мені саме тема школи була, шкільних проблем, дуже близькою. І тому я вирішила написати цю книгу. І ще мені з'явилася моя героїня, так би мовити, перед очима, і сказала, напиши про мене книгу. Тому що я знала, що деякі ситуації в моїй школі, які траплялися, в інших школах я чула про булінг. І на той час ще в українській літературі взагалі не було жодної книги. На той період, коли книга писалася. Тож я відчула це покликання і вважала, що це моя місія – підняти цю тему. На презентацію книги запросили школярів. Учениця 8 класу 34-ї школи Катерина Задунайська каже, у їх закладі проводять виховні бесіди щодо булінгу. Втім, вона неодноразово бачила, як однолітки насміхаються над кимось. Я вважаю, що завжди, коли з тобою таке трапляється, треба розповідати батькам та, звичайно, вчителям, щоб це якось вирішувалося. Бо саме собою воно ніяк не вирішиться. Завідувачка відділу обслуговування дитячої бібліотеки Ганна Чмальова говорить, робитимуть все, аби більше людей дізналося про книгу, адже вона допомагає більше уваги приділяти дитячим проблемам. Прочитавши, вчитель замислиться, батьки, можливо, більше запитають у дитини, що там в школі, як справи. Бо зараз такий час, що ми батьки самі і немає, не вистачає часу навіть спитати, поговорити з дитиною. А ось ця книжка, вона якщо потрапить до рук, а ми як бібліотекарі тільки будемо це робити, щоб і батьки почитали, і вчителі, і вона допоможе. Книгу було написано за півроку. Її тираж – 2000 примірників. Вона написана для підлітків, але письменниця радить прочитати її також батькам та вчителям, аби краще розуміти дітей та допомогти їм у разі насмішок. Я читаю його потайки щодня, вранці і ввечері, дивлячись з балкона на рідне місто. Я хочу стати відомою. Я прагну перемог у житті, я матиму власний дім із квітником. Я варта необмеженого часу на свої думки, бо хочу плекати власний світ, хочу будувати своє життя за своїми законами. Марина Маліна, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.